приємно. Короткий коментар щодо першого, щодо тих задач, які вам поставив президент. До 1 січня, поправки, якщо я перепутав, вам потрібно перевести всю документацію на електронний вигляд. Чи це реально? Всю комунікацію. Там навіть простіше. Ми до 1 жовтня спробуємо зробити так, щоб між державними органами взагалі не було паперового документообігу. Для того, щоб всередині державних органів перевести все в електронну форму, на це трохи більше часу. А до 1 жовтня, я думаю, що ми просто заборонимо всім державним органам, окрім окремих випадків, будь-якими папірцями обмінюватися. Як ви це зробите? Чи є у вас план? Так, в мене є план. Розкажіть нам. Насправді все дуже просто. Насправді все дуже просто. Це питання політичної волі, тому що інфраструктура для цього вже є. Просто потрібно бажання чиновників. А бажання чиновників зазвичай з'являється, коли з'являється бажання керівників. От я зараз бачу, що бажання керівників є, тому я думаю, що буде це зробити досить легко. Ви міністр кабінету міністрів. Поясніть нам, що це за посада і що ви маєте там зробити? Кілька питань. Ну, перше, це таке загальне питання, це ефективна робота уряду. Це моє завдання полягає в тому, щоб суттєво підвищити КПД, ККД українського уряду. Тому що зараз, на жаль, забагато людей псують свої таланти, порпаючись в якихось папірцях. Я бачу, що можна це робити набагато ефективніше, набагато прозоріше. Ще один великий напрямок – це дашборди та KPI. Ми хочемо зробити так, щоб абсолютно у всіх керівників, всіх щабелів був дашборд, були KPI, і всі розуміли, хто наскільки гарно чи погано справляється зі своїми завданнями. Тому що до останнього часу те, наскільки ти добре чи погано справлявся з завданням, полягало у кількості завдань, які ти виконав. А ми хочемо, щоб, умовно кажучи, всі ці KPI зводились до зростання ВВП, до індексу щастя та, можливо, до якихось таких дійсно суттєвих речей. Ну і є багато-багато інших проєктів, які, можливо, не завжди входять напряму до міністра кабінету міністрів, наприклад, моя боротьба з рейдерством, наприклад, деякі інші питання, які ми будемо з митницею та податковою робити. Але головне, що в нас дуже крута команда, ви навіть не уявляєте, яка атмосфера. Як би це описати? От в мене таке враження було, що в минулому уряді кожне міністерство – це був таке окреме царство. Там, між ними були стіни, в кожних була якась своя система. Ми зараз працюємо дійсно як єдина команда, абсолютно на одній хвилі. Одне з моїх перших доручень полягає в тому, щоб знести стіни, які між проходами йдуть в Кабміні. Тому що хто з вас був з Кабміну, я нещодавно просто блукав 15 хвилин. Мені потрібно було з 6-го поверху одного крила перейти на 8-й поверх іншого крила. І я там смикнувся на 5-й поверх, на 4-й, ще кудись. Ну просто неймовірно, неможливо пройти, тому що усюди перепони. І я думаю, що буде дуже символічно, що ми в першу чергу знесемо всі ці перепони для того, щоб дійсно дуже крута атмосфера, весь Кабмін буде працювати як єдина команда. Я слышал, что есть идея сделать закрытую часть основного заседания кабинета министров. Есть идея переформатировать, то есть будет открытая часть и закрытая часть. То есть мы хотим, то есть опыт из прошлого правительства заключается в том, что вместо того, чтобы по сути обсуждать вопросы, все это превращается в пиар. Мы хотим разделить на две части. Первая часть, министры будут работать, обсуждать какие-то вопросы, принимать решения. И вторая часть, мы будем об этом рассказывать общественности, о том, что принято.